Шановні депутати, колеги, наш 3831-5-д законопроект відрізняється на відміну від тих законопроєктів, які подали мої колеги-депутати, те, що він повністю пропонує передати професійно-технічну освіту на фінансування з державного бюджету. Не з обласних бюджетів, не з міських, а з державного. Я хочу наголосити, що це питання, ця проблема, чому ми сьогодні зібралися і голосуємо, і розглядаємо це велике питання через те, що ми ухвалили цей ганебний бюджет. Бюджет антисоціальний, бюджет, який поврізував фінансування освіти, медицини, соціальні виплати населенню, бюджет, який практично знищує місцеве самоврядування. Ми говоримо про децентралізацію, але децентралізація – це не те, щоб передати «живіть, як знаєте», фінансуйте самі медицину, фінансуйте собі освіту, фінансуйте самі собі дороги, а всі ці кошти будуть йти до центру, до Києва. Децентралізація – це є правильний розподіл як бюджетних надходжень і податкових надходжень, так і їх видатків. На жаль, ми цього не побачили. Професійна технічна освіта – це є дуже важливо. І це є питання не місцевого самоврядування, це питання держави і державної безпеки.